Поет, письменник та журналіст. Сьогоднішній вечір був присвячений творчості Юрія Работіна, голові Одеської обласної організації Національної спілки журналістів, який майже 50 років своєї праці присвятив писемності. У 1976 році я отримав посвідчення військового кореспондента. І от з цих часів творчість, журналістика, вона поряд зі мною. Це поєднання, це творча направленість, яка була, є і буде в нашому суспільстві, в нашому житті. Це не перший захід, але газета сьогодні буде презентована, як і ті вірші, які я написав. На заході Юрій Анатолійович поділився моментами творчості зі свого життя, де були присутні і радість, і сум юного письменника. І було по естетиці вірш о родині. Я, звичайно, її туди написав російською мовою. Мене звинувачили в плагіаті. Я розплакався, пішов. Мені було тоді 15. Але потім цей вірш зайняв друге місце, і мені подарували тоді авторучку на 4 пасти, де було написано «Одеса». Окрім спогадів із писемного шляху Юрія Работіна, на заході було презентовано новий номер газети «Золото слів». Вам презентую всі ті книжки, газети, які були видані за цей час. Це, я хотів би сказати, це така серйозна добірка, яка, мабуть, символізує те, що ми не стоїмо на місці, ми рухаємося вперед. І прийшла весна, доле-доле, поле-поле, рік піде, минуть роки, чистим буде наше поле, споведі років.